Красний добрий день. Днеска я би вас хотіла зазнайомити з цілою жадо довго очікуваних продуктів. То су продукти з бодового турмалінового верству. Тато жада обсягує ніколік другу виробку. То є бедерній пас з турмалінового верству, то є кричний пас з турмалінового верству, а ніколік другу поножик. Але при тім, ніж будемо мовити о власностях кожного з тих, хто виробку, я би вам хотіла річць закладні інформації о самотнім турмаліну. Турмалін – то є один з 12 полудрагокаму, який обсягує як єдиний своє власне електромагнетичне поле. Але від це зістілі, якщо роздертіть турмалін, так он є ще прізніві, є ще лепші пособі на організм чоловіка. Роздерцений турмалін зачина визаживати інфрачервені зажені, а запорні йонти. Інфрачервені зажені в місці наложення турмалінового пасу або на якого-кольов іншого турмалінового виробку зрихлує кревний обіг, зрихлує мізний обіг, зрихлює метаболітські процеси, а тім виказує протиболестівий, протизанітливий ефект. Роздерцений турмалін, он безвадні споюється з пластом, або з поліестеровою ніті, або з бавовняною ніті, а правити то власності роздерценого турмаліну поужити ве всіх наших виробках. Турмалін вельми прізніве по собі не єном проти болості, проти заніту. Он по собі цілкові, вельми прізніве на віталіту чоловіка. Он зрихлує реконвалесценції по яких-колів уразах, по немоцях. Он вельми прізніве по собі на імунітній систем. Вельми прізніве по собі на нервовий систем чоловіку. Он зрихлує якоби вельми прізніві по собі протиунавовими синдрому. Турмалінові виробки са вельми погодовні. Ми можемо брати їх з собою на служебні цести, можемо поужити їх в яких-колів в летадле, в ауті. Турмалінові виробки можуть поужити спортовці, можуть поужити і допоручуюся поуживати людям, які мають седаві замісні, або видому малопогибливий спосіб живота. Турмалінові виробки мають і протиотоковий ефект. Турмалінові виробки можуть поуживати в підстаті всіхні люди, але як у кожні виробки, турмаліни, всіхні турмалінові виробки, які ми маємо, має стейне контрінтикації. Турмалінові виробки не можуть поуживати люди, які має онкологічні немоці. Турмалінові виробки не можуть поуживати тіготні акоїці жени. Турмалінові виробки не можуть поуживати люди, які має кардіостимулятор. І турмалінові виробки не можуть поуживати люди, які має проблеми зі щитною жлазою, конкретні гіперфункцію щитної жлази. Турмалінові виробки не допоручуються поуживати людям, які має кшичові жили. Але всіхні останні люди вже ли вам допоручую поуживати наші виробки, протож і гнет по первнім поужитті ви поцітите прізніві учинки турмаліну. Ну, а тетька, я би хотіла річ конкретні о єдному нашим виробку, то є турмаліновий пас, бедерний турмаліновий пас, який вельми рихле збавив вас болості, яких-колів стуглості в області бедерні патеже, в області подбрішку, то є пас, який активує ток енергії в цілій патеже, то є пас, який можуть поживати і мужі, і жени. То є пас, який можуть поживати люди, які мають проблеми з плотинками, які мають болесті в області бедерки, в області кічлі, так і можуть поживати люди та наш бедерний пас. Бедерний пас можете поживати як на сухо, так званий сухий обклад,
Небо, якщо ви хочете зрихліть тен, то пособення тих турмалінової верстви, допоручується наволхчить турмалінову верству, небо пожіть бедерній паз, через який колів вогкий обклад. Але нині то подмінку. Також небо на сухо, небо на мокро, можете поужити наш турмаліновий пас. Турмаліновий пас, як уж сам жекла, обсагує роздерцений турмалін. Турмаліновий пас допоручується поуживати краткодобі на зачатку, то знамена 10 минут, максимальні 15 минут. То залежить на вашому праву цвітлівості, а поступні можемо звишувати ту добу ношення турмалінового пасу кожен день на 5 минут. Але цілкова доба ношення бігом одного дня не мала би пересягувати 2 години. То знамена, якщо ми будемо поуживати турмаліновий пас 3 рази день, так, одноразова доба ношення турмалінового пасу не мала би пересягувати 40-45 минут. Інтервал між поужиттям турмалінових виробків не мав би бути менші, ніж 1-3 години. Ну і вельми долежити пам'ятувати на контріндикації. Я запакую ще одну контріндикацію. То сау ліді, ктере має онкологічні немоцні, то сау ліді, ктере має кардіостимулятор, ліді, ктере має проблеми зі щитною жлазою, конкретні гіперфункції щитної жлази, звишена функція щитної жлази. Не допоручується поуживати в тен окамжик турмалінові виробки, якщо ви маєте звишену теплоту тіла. Не допоручується поуживати турмалінові виробки на пошкоджену опокошку, якщо ви маєте в даний окамжик, як у колів, алергічну виражку. Не допоручується поуживати людям, які має кишечові жили. І пам'ятайте, що абсолютно здраві люди, які просто мали бігом дне якусь психічну або фізичну намагу, так і можуть поуживати наші турмалінові виробки, про те, що наші турмалінові виробки звишує імуніту, звишує віталіту, а урчить допомогу вам в регенерації ваших сіл по якимсь тяжким дню.